вклали там гроші, мільйони, всі речі, це таке. Інше питання сьогодні стоїть, ви говорите про дороги. Ми бачимо, на літі їхати там, сьогодні можна доїхати дуже швидко і це все, але напрямки в село, можливо, правильна стратегія вибрана, вибираємо ділянки, вкладаємо... За 47. Дякую. Рішення прийнято. 24-те питання порядку денного. Про затвердження розпорядження голови обласної ради з питань комунальної власності. Проект рішення ставлю за основу. Прошу підтримати за погодженням з постійною комісією з питань комунальної пропозиції. Шановний Анатолій Дмитрович, якщо можна, прошу. Та ж сама репліка, що і по восьмому питанню, слово одноразово забрати. Шановні колеги, то немає там вже слова? Шановні колеги, говорить Тетяна Федорівна, що слово одноразово.